Добрий вечір. Це проєкт «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Нині у Суспільній студії будемо говорити про те, що потрібно знати кожному з нас, про способи зберегти здоров'я і врятувати життя своє і своїх близьких у ситуації, яка може виникнути під час реального військового вторгнення. Це завершальний етер марафону під назвою «Якщо завтра війна». У нашій студії Альона Мол, начальниця навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області, полковник служби цивільного захисту. Добрий вечір. Доброго вечора. Це прямий етер, який транслюється на нашій сторінці у Facebook. Також етер транслюється на каналі «Суспільне Поділля». На екрані ви бачите номер телефона. Якщо маєте запитання, телефонуйте до студії. Пані Альоно, перше таке запитання. Які додаткові загрози для людей виникають під час військових дій чи окупації? Адже загрози є завжди життю і здоров'ю людини. А от саме в таких ситуаціях що з'являється додатково? Дійсно, продовжуючи вашу тему, в сучасних умовах, коли можуть мати місце загострення між окремими державами, які можуть перерости у певні збройні конфлікти, саме особливу небезпеку для населення становлять використання певної військової артилерії, певної військової авіації і певного військового обладнання. Через те, наряду з небезпеками, які несуть для населення пошкодження життя, здоров'я, майна, а тут особливо має і певний психологічний вплив, це відповідні певні панічні настрої і певна невпевненість і певні такі настрої, які це може тягнути за собою. У яких випадках можна сподіватися на допомогу екстрених служб, а у яких випадках покладатися тільки на власні сили? Ну, сьогодні в нас в державі достатньо розгалужена система екстрених служб, які готові надати допомогу і надають допомогу у різних надзвичайних ситуаціях. Звичайно, якщо ми говоримо про певні дії, які необхідно зробити, такі, які є в межах компетенції чи в межах реальних можливостей кожного з нас, це складання необхідних документів, це обмін телефонами чи іншими інформацією зі своїми сусідами, родичами, це доведення певної інформації до наших дітей. Тобто ці всі – це, звичайно, міра компетенції і відповідальність кожного з нас. Звичайно, вступає в дію система державних органів екстрених в тих ситуаціях, коли вже неможливо справитися самій людині, тобто коли вже є загроза певна, або коли певні дії людина виконати самостійно не може. Звісно, що людина повинна відчувати відповідальність за своє життя, життя близьких, а для того, щоб робити це ефективно, треба мати інформацію і навички. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики підготували брошуру, яка називається «У разі надзвичайної ситуації або війни». У цій брошурі викладені рекомендації практично на всі випадки, так коротко це все викладене, і дійсно ця інформація може стати надзвичайно корисною, особливо тоді, коли це вже збройна агресія. Ми ж з вами спробуємо розібрати такі найважливіші питання, які конче необхідно пам'ятати ці пункти. І почнемо з того, як підготуватися вже зараз, що має бути вдома в кожній родині вже зараз.
Ми рекомендуємо про те, що в кожній сім'ї, в кожній родині повинен бути розроблений відповідний план дій на випадок виникнення певних надзвичайних ситуацій чи певних обставин. Всіх членів родини повинні бути обмінені номери телефону для зв'язку, номери електронної почти для певного термінового зв'язку. Хочу уточнити, це має бути записано на папір, а не тільки тримати десь в телефоні, раптом так, зник телефон. Так, однозначно, це мають бути певні інформація на паперових чи інших носіях. Ми дуже часто бачимо такі позначки, певні в закордонних фільмах, коли бачимо, також нам потрібно привчатися до цього. Крім того, необхідно подбати про наявність коштів на телефонах, також номери, адреси повинні бути у вчителів шкіл наших дітей і на роботі у певних близьких і родичів. Крім того, ми рекомендуємо мати певну, називаємо її тривожну валізу, де ось ми маємо певний алгоритм дій, на сайті центру можна подивитися. І крім того, сьогодні принесла зразок навчальний, який ми використовуємо для навчання в нас в центрі, а також відповідної валізи. А це може бути будь-яка сумка, яка є зручною для транспортування. А ми звертаємо увагу, що це в ній має бути в обов'язковому порядку складені і визначені ваші основні документи. Я звертаю увагу про те, що документи мають бути основні, а не всі, тобто це паспорт, це документи інші, які посвідчують особу, це мають бути кошти, готівка, це мають бути, якщо є певні проблеми з здоров'ям, це якісь частина медичних документів. І, можливо, ще копії цих документів варто зробити. Так, я хотіла сказати, що у ваших родичів, знайомих в інших місцях мали би бути копії цих документів. Мають бути найнеобхідніші засоби особистої гігієни, тобто щітка, мило, там серветки, тобто ті, які дозволять певний час користуватися і забезпечувати гігієну. Крім того, це найнеобхідніші речі. Це сірники, це запальничка, свічка, фонарик, ліхтарик, голка з нитками. Я ще хочу звернути увагу на дуже такий невеликий елемент, але, як показує практика і вивчення нами європейського досвіду, достатньо дієвий – це свисток. Тому що дуже часто при потраплянні людини в завал, коли людина обезсилена і не може подати свої думки, покликати. Так, і саме достатньо часто бачить, це може врятувати життя. А також до валізи рекомендуємо покласти одяг за сезоном. Ну, тут є певні це для навчального зразка. Тобто ми розуміємо, якщо це холодна пора року, значить це мають бути теплі шкарпетки, тепла натільна білизна. Якщо це тепла пора року, це певні засоби захисту нашої голови, це певні ляні речі, тобто необхідні речі. Також мають бути певні посуд. Ми рекомендуємо взяти десь одноразовий, для того, щоб було зручніше, його не має бути багато. Він не поб'ється і легший, ніж такі. Також для залежності від ситуації, яка може виникнути, до тривожної валізи варто покласти ватно-марліву пов'язку. Для її виготовлення необхідно там чогось дуже багато, це вата, марля, і це може надати допомогу певному під час певної радіаційної чи хімічної загрози. Через те, при такій інформації варто використати і це. Також в валізі варто аптечку першої допомоги, де мають бути перші необхідні ліки. Ми більш детальніше потім поговоримо про аптечку, через те показуємо, на цьому зупинимося нижче. Крім того, мають бути
речі, про які я вже звертала увагу, це кошти і самі основні документи. У нас є така практика, бачили про те, що документів дуже багато, ціла коробка, через те їх не варто брати всіх. Це лише основні документи і кошти, які необхідно взяти. Знаєте, я у цій брошурі прочитала, що незважаючи на те, що треба обмежити кількість документів, все-таки варто мати копії документів на житло. Ну, це теж важливий документ. Так, ми про це також говоримо, що багато визначати документи, які мають певні правові наслідки потім. Звичайно, правовстановлюючі документи, житло на вашу якусь певну нерухомість, а це також має велике значення. Також запас їжі на добу. Рекомендуємо, звичайно, їжу, яка не псується. Не псується і яка нам допоможе, не надасть шкоди здоров'ю. І яку не треба готувати, вона готова до вживання. Так. Так. Також ми вже про це говорили, певні комплекти зміної індивідуальної білизни. В принципі, ми цю тему обговорили. Також ми говорили про певні засоби гігієни необхідні. Це у разі необхідності, якщо там рушник, певні серветки. Так, тобто так. Ось у нас складена є дощовик. Також рекомендуємо покласти, ми вже обговорювали тему необхідності саме телефону з його повним зарядом. І також там певні засоби, які допоможуть, там, наприклад, мішки для сміття чи інше, що може бути. Про воду. Так, я хотіла сказати, що хотіла звернути увагу, що обов'язковому порядку має бути не менше 2-1,5-літрових бутилок води обов'язково собою. І на воду завжди звертаємо увагу, тому що, як показує практика, дуже часто не буде можливості мати води, або якщо вона буде, вона може бути непридатною до використання. В загальному вага для дорослого такої тривожної валізи має становити не більше 30 кілограм. Звертаю увагу, що для дітей вага становить в межах 10 кілограм. Тобто це та вага, з якої людина може пересуватися, тому що не зрозуміло, яка відстань, і яка не дасть можливість їй бути дієвою. Мати все необхідне і не витрачати зайві сили ще на перенесення цих так. речей. Тепер про аптечку докладніше. Так, звичайно, єдиних там нормативних певних документів з цього приводу немає. Говорячи про рекомендації, що стосується аптечки, її можна поділити на дві частини. Перша – це лік загального визначення, тобто це бинт, це спирт, це певні ліки, там вугілля активоване, це ліки, які збивають певні для температури, для зняття там парацетамол, певних якихось больових синдромів. Крім того, це певні жгути для зупинки крові, це пластир, тобто такі загальні ліки. Ну, приблизно таке, як аптечка водія. Так. І другий елемент, про який, на жаль, достатньо часто забувається, це в аптечці мають бути ліки, які людина приймає на постійній основі. Бачимо, аналізуємо під час складання таких рекомендацій для населення такі загрози складання таких валіз для закордонних, там є певний розділ, тобто якщо людина має там проблеми з тиском, значить мають бути відповідні ліки в аптечку додавлені. Або інші проблеми також, про них не варто забуватися. Речник спільноти «Інформнапалм» у програмі «Прозоро про головне» на каналі UA1 вчора, 20 січня, сказав, він має таку, напевно, інформацію, що тривожні валізки є щонайбільше у 30% населення, тобто 70% таких валіз не мають. Тому, напевно, слід подбати все-таки про свою безпеку в цьому плані.
Так. Зараз є час. Да, я згідна про те, що це не потребує там великих коштів чи великих зусиль. Необхідно виділити таку частину необхідних матеріалів, все-таки подбати, щоб були такі, тому що на сьогодні все-таки життя і ситуація виникає достатньо багато, і ми можемо там говорити не лише за збройні чи надзвичайні ситуації військового характеру. На сьогодні це можуть бути і пожежі, це можуть бути різні радіаційні, хімічні загрози, і через те дійсно варто таке вводити в відповідну практику. Тепер будемо так чітко назвемо алгоритм дій після того, як почуємо, сподіваюся, не почуємо, але коли пролунає тривожна сирена, що робити? Ми повинні розуміти про те, що головним способом донесення до нашого населення інформації про надзвичайні ситуації – це передача повідомлення мережею провідного мовлення, тобто через квартирні, через зовнішні гучномовці, через місцеві радіомовні станції телебачення, через пересувні автомобілі, які оснащені гучномовцями. Сирени для привернення уваги використовуються звуки сирени, і перед подачею такої інформації такі сирени включаються. Основним сигналом, який свідчить про небезпеку, є сигнал «Увага всім!». І ми повинні мати наступний алгоритм. Почувши через сирени, через гучномовці, через засоби масової інформації «Увага всім!», необхідно включити гучномовець, радіоприймач, телевізор і слухати повідомлення, які будуть надаватися від органів влади і місцевого самоврядування. Після того, як вислухавши уважно повідомлення і рекомендації, які потрібно діяти в залежності від ситуації, яка склалася, потрібно послухати, який необхідний алгоритм дій. І після того спокійно, чітко виконати рекомендації, які були надані. Звичайно, необхідно знайти можливість повідомити сусідів, знайомих, якщо точно знаєте, які не могли б не почути цю інформацію. Тобто, в принципі, алгоритм, ми вся увага слухаємо на всі необхідні засоби зв'язку, які можуть бути, отримуємо сигнал оповіщення «Увага всім!», діємо відповідно отриманих рекомендацій. Почула від вас слово «спокійно», але, на жаль, важко залишатися спокійним тоді, коли відчуває, що відбувається щось тривожне. Микола Зозуля, представник руху ветеранів України, розповів, як поводилося населення у зоні бойових дій на сході України на їх початку і який досвід ці люди набули згодом. Сама велика проблематика була при подіях, які розгортались на сході України. Люди панікували, люди не розуміли, що відбувається. Ну, наскільки, ну, так як я ветеран, бачаю то, що і тут відбувається, в нас люди теж не розуміють. В людей немає самого головного чіткого розуміння, що вони мають робити. Коли обстріл, коли постріли, коли переміщуються військові. На початках, як було, якщо військові пересувались, люди могли, не розуміючи, що робити, вони ще й кричати могли на них, і то, а то військові пересуваються, їм швидко треба бути. Люди, наприклад, ті, які на сході, вони навчились вже самі своїм гірким досвідом. Бо коли прилітає 120 та міна в хату сусіду, він бачить, що відбувається, то він ще знає, що треба в підвал сховатись, бо він бачив наслідки того всього. І все ж, як не піддатися паніці? Звичайно, загальних порад в кожній ситуації достатньо важко сформулювати, дуже багато особливостей, але необхідно не спостерігати за активними діями інших, необхідно намагатися заспокоїтися, намагатися там попити води чи іншим чином, тобто і не
робити багато непотрібних рухів активних, а намагатися сконцентруватися саме на захисті себе, свого життя, здоров'я, своєї сім'ї. І от та інформація, яка буде отримана завчасно, підготовлена валіза і продумані дії, вони, напевно, трошки знизять те хвилювання, яке, в принципі, однозначно буде. З вами згідна, якщо це доведено до автоматизму, та й тоді не дуже. Зрозуміло, що після тривожного цього повідомлення треба рятуватися. Що робити, як діяти, коли дитина в школі чи дитина в дитячому садочку? В таких ситуаціях на сьогодні відповідальність і дії щодо збереження життя і здоров'я дітей в закладах освіти покладається на керівників і педагогічних працівників закладів освіти. Через те, нас сьогодні саме з цієї категорії, з освітянами, дії щодо рятування дітей, щодо алгоритму дій, якраз і розроблені практично до автоматизму. Хочу сказати, що всі керівники закладів освіти, дошкільних, загальноосвітніх, професійно-технічних один раз на три роки проходять навчання як керівники суб'єктів господарювання закладу освіти на базі центру, де ми проробляємо кожну надзвичайну ситуацію. Крім того, двічі на рік, кожного року, як правило, в квітні і в жовтні, проводяться тижні безпеки дитині, тижні цивільного захисту, дні цивільного захисту, де діяльність рятувальників направлена на роботу. Перше, це з педагогічними працівниками. Друге, ми відпрацьовуємо різні ситуації з дітьми. І третє, намагаємося максимально довести ситуацію до батьків. Через те, якщо дитина знаходиться в школі, там буде, є також певний алгоритм. Ми говорили про те, що дитина має певний зв'язок, тобто якісь чи телефони, чи інше. Батьки у разі необхідності будуть про це повідомлятися. Якщо ця ситуація застала під час школи, то будуть зроблені певні дії і направлені на збереження життя і здоров'я дітей. Що будуть робити у закладах освіти, дізнавалася наша кореспондентка Діана Колесник. Дитячий садок номер 9 «Кобзарик» ввели в експлуатацію у 2019 році. Всього тут наразі навчається 410 дітей, а щодня його відвідує до 280 вихованців. В проєкті будівлі закладені окремі входи і виходи з трьох поверхів, розповідає директорка Ірина Королишина. Зараз ми знаходимося з вами на першому поверсі закладу дошкільної освіти. По праву і по ліву сторону розміщені групи дитячого садка молодші. Чи в нас групи на першому поверсі? Всі двері у приміщення оснащені системою антипаніка. Тобто немає дверних замків, двері дуже легко відчиняються, і ми маємо можливість без перешкоди виходити з будь-яких дверей на вулицю. Для того, щоб спуститися в спеціально обладнане протирадіаційне укриття, всі діти з вихователями виходять на вулицю. На стінах підвалу зелені стрілки з напрямком руху до приміщень, де мають знаходитися діти. Завідуюча господарством Олена Панькова розповідає, за 6 годин після виникнення надзвичайної ситуації сюди мають знести ліжка, столи, білизну, теплий одяг та запаси їжі. Підвал обладнаний вбиральнями, водопостачанням, приміщеннями для розігріву їжі, вентиляторами для доступу повітря. Під час зборів дітей до протирадіаційного укриття керівництво закладу повідомить батьків. Кожну дитину з підвалу до батьків віддаватиме вихователь, в групі якого вона закріплена. Зі сховища працівники закладу не вийдуть, поки не переконаються, що всі діти в безпеці з батьками. Під час підготовки матеріалу до марафону ми зверталися в 6 дитячих садочків та шкіл Хмельницького.
аби висвітлити, як діятимуть у разі виникнення надзвичайної ситуації, якщо в приміщенні є неповнолітні. На співпрацю з нами погодились лише новозбудовані дитячий садок «Кобзарик» та початкова школа номер 1 у мікрорайоні Озерна, яку в телевізійному сюжеті висвітлив мій колега Михайло Жила. Керівники решти навчальних закладів міста, до яких ми зверталися, продемонструвати, як діятимуть у разі виникнення надзвичайної ситуації, зокрема війни, відмовились. Пояснюють, показувати приміщення не готові. Виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти і науки Ольга Кшановська в телефонній розмові розповіла, новозбудовані заклади освіти у мікрорайоні Озерна – єдині в місті, де в проєкті будівель передбачені укриття. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Діана Колесник побувала не тільки у дитячому навчальному закладі Хмельницького. Вона побувала у селі Дружному Красилівської громади, Дружницькій школі 1-2 ступенів та в Олешинській гімназії. Вона там спілкувалася як з працівниками закладу, так і з учнями. Давайте подивимося, що вони нам розповіли. Заступниця директора Галина Стецюк каже, діти, які навчаються в школі, місцеві батьки зможуть прибути за ними в короткі терміни. Я думаю, що в межах 20-30 хвилин батьки зможуть встигнути забрати дітей. Ну, максимум година, тому що, можливо, там десь віддалені вулиці є. Якщо ж батьки не зможуть забрати дітей відразу, працівники школи будуть знаходитися з ними в підвалі, скільки потрібно, каже заступниця. Начальниця міського відділу освіти, науки, молоді та спорту Олена Заїка говорить, 4 навчальні заклади Красилова мають протирадіаційні укриття. В Олешинській гімназії, що в Хмельницькій громаді, навчається 165 учнів, розповідає її директорка Анжела Кононюк. Будівля 1993 року не має підвального приміщення. Мої рідні, наприклад, бабуся може за мною прийти через хвилини 10-15. Учениця 8 класу Софія показує один із виходів 2-го поверху, яким виходять учні старших класів. Ми маємо спокійно вийти з класу, взяти всі найпотрібніші речі і вийти через ось цей вхід. А батьки там приїдуть за 5-10 хвилин і зможуть забрати мене або людей, за якими не можуть, моїх друзів, за якими не можуть приїхати батьки. Ми побачили, як готуються і в сільських школах, і в міських закладах. Напевно, ще треба далі працювати і з батьками, і з дітьми. А як бути з людьми старшого віку і лежачими хворими? А також в таких заходах є розроблена ціла система заходів щодо повідомлення такої категорії людей. Багатьох більшості населених пунктах за ними закріпляються певні відповідальні особи, і обов'язок повідомити покладається чи на соціального, якщо працівника, якщо це в сільській місцевості, то це на депутата сільської чи селищної ради. Також є певні засоби для того, щоб доставити таких людей до необхідних місць, відповідні ноші, які зберігаються, як правило, в нас на закладах охорони здоров'я. На сьогодні, особливо останні часи, дуже велика увага приділяється саме для того, щоб інформацію могли отримати всі люди, якщо з певними особливостями, для того, щоб могли зробити і в захисній споруді, і потрапити такі люди і поважного віку, і люди, які там мають певні особливості здоров'я. Через те така ситуація є, відпрацьована, постійно відбуваються відповідні тренування, де показує, наскільки дієво можна доставити таких людей. Як правильно це зробити. Визначається про те, що там, чого не вистачає, що потрібно допрацювати. Тому що, звичайно, певні сховища, протирадіаційні укриття будувалися там відповідних там пандусів, інших речей, які нові сучасні будуються, вони вже враховуються, ці особливості. Через те сьогодні політика направлена на того, щоб зберегти життя і здоров'я всіх категорій населення.
За браком часу ми не можемо докладно з вами зараз поговорити про те, як має поводитися населення тоді, коли вже територія окупована чи якийсь уже збройний конфлікт відбувається, коли ворог уже прийде. Але дуже коротко про те, де можна отримати інформацію, де з нею можна зараз вже ознайомитися, як себе поводити і в таких випадках, де краще ховатися під час бомбардування? На сьогодні, перше, всі інформації, пам'ятки, те, що ми сьогодні з вами говорили, є на сайті Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. Є вкладка для населення, всі пам'ятки є, всі можна подивитися, ознайомитися. Що стосується захисних споруд, то я хочу проінформувати про те, що є розроблена відповідна інтерактивна карта, яка визначає місце розташування і де можна здійснити укриття, яка знаходиться на сайті обласної державної адміністрації. У нас є силочка, інтерактивна карта захисних споруд, де можна подивитися. Я звертаю увагу про те, що це є захист укриття населення, це є прерогатива органів влади місцевого самоврядування. Через те, хто не має доступу до сайту чи звернутися в органи влади місцевого самоврядування. Така ж інтерактивна карта розташована з відповідними позначками, знаходиться і на сайті Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. І можна цю інформацію там отримати. Дякую, дякую за розмову. Наш час, на жаль, уже завершився. Всім бажаю миру. Бережіть себе. До побачення.